Моторошна аварія сталася на трасі Харків-Сімферополь вранці 20 вересня. Зіткнулись «Ланос» та «Мерседес Віто». В результаті лобового зіткнення мікроавтобус отримав значні механічні пошкодження. А ось легковик розтрощило практично вщент. Чотири пасажири «Ланосу» загинули на місці. 37-річного водія та 31-річну пасажирку мікроавтобуса «Мерседес Віто» каретою швидкої допомоги госпіталізували до лікарні. Наші співробітники за допомогою спеціального гідравлічного обладнання визволили з автомобіля «Ланос» тіла загиблих, а також провели інші заходи з попередження займання та ліквідації наслідків.